Сьогодні, 15 лютого, день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. 28-му річницю завершення виведення радянських військ з Афганістану в Миколаєві відзнаменували традиційною ходою і мітингом. 10 років, так би мовити, війни в іншій країні, звісно, не обійшлось без втрат з обох сторін. В пам'ять про загиблих від обласного палацу культури на Алею Слави пройшла колона військових – миколаївців, які несли службу в Афганістані. Вони несли прапори України, 40-ї армії. Але на першому місці – фотографії загиблих в Афганістані жителів Миколаївської області. Сьогодні торжественне шествие, посвящене дню виводу совєтських військ з Афганістану. 28-я годовщина. Здесь зібралися ветерани афганської війни, їх сім'ї, наші друзі, люди, яким Афган не безразличен. Вулицею Соборною через Інгульський міст і до Алеї Слави. Там хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих. Шураві, пача, кішлак та ще багато іноземних слів, що у деяких людей асоціюються не просто із звичайним перекладом. Для афганців несуть зовсім інший зміст. В цей день можна бачити тільки одне і відчувати велику радість, що з тобою твої вірні друзі, які залишились живі, і пам'ять о тих людях, яких нету. Чесно говоря, от зняти зараз курточку і, як говорять мурашки, так вони і є. Цей день для військових інтернаціоналістів дійсно особливий. 15 лютого 1989-го остання колона радянських військ залишила територію Афганістану. Обідно те, що наші товариші залишились вічно молодими там. И на сегодняшний день много наших товарищей умирает и в госпиталях от ран, от болезней. Ну я, у меня слов нет, у меня переполняет все от того, что встречаемся в такой знаменательный день с друзьями, которых долго не видим. Катерина Лисюк, Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.